центрі міста до Всеукраїнського дня усиновлення діти, що вже знайшли своїх батьків та ті, хто на них ще чекає, організували флешмоб. Мета цього флешмобу – це привернути увагу громадян, жителів міста Рівного до питання сирітства і якби змотивувати їх до того, щоб вони якимось чином приймали і долучалися до життя, до проблеми сирітства на Рівненщині. Наразі на Рівненщині близько 200 дітей сиріт, що мріють про батьків. Мають підстави бути всиновлені, тобто вони ще не знайшли сім'ю, тому що більшість діток вони під опікою в родичів. Частина в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях. Ось ці 29 діток – це теж дітки, серед них є, які вже виховуються в прийомних сім'ях, але юридично мають підстави для усиновлення. І лише 6 дітей, ну, з одного боку лише 6, а з іншого боку шкода, що 6 діток, які вони виховуються в будинку дитини, в дошкільному дитячому будинку, у Мирогощанському будинку дитини. Начальник служби у справах дітей Рівненського міськвиконкому Андрій Міщеня каже, що переважно у таких будинках живуть діти із проблемами здоров'я. Ми надіємося, що такими заходами привернемо і знайдуться люди, які будуть готові взяти в свою сім'ю навіть хвору чи дитину, яка має, скажімо, не хвору, а особливі потреби і потребує якоїсь особливої уваги. Ось, ми сподіваємося, що це будуть мешканці нашої держави. Організатори сподіваються, що проблеми із здоров'ям не завадять дітям знайти свою сім'ю, де вони зможуть рости та розвиватись у повноцінній родині. Хоча його охочих усиновити дитину не зменшується, проте всі хочуть маленьку та здорову, каже Андрій Міщеня. Проблема в тому, що ті, хто хочуть усиновити, вони хочуть маленьку і абсолютно здорову дитину. А таких діток дуже мало. Це дуже рідко, це коли от відмовляється в пологовому будинку. У нас вже 2 роки не було жодної відмови. І ось цей випадок, коли мешканська Сарненка, вона вже забрала дитину, тому що вона і не мала наміру від неї відмовлятися. Тобто маленьких і здорових дітей не віддають і не залишають. А якщо це неблагополучні сім'ї, відмовляються, що в них вилучають дитину, то, як правило, вона вже має певні якісь проблеми зі здоров'ям. Тому дітям, які старші 10 років, проблемно знайти батьків, а інколи у дитячих будинках живуть родинами, тобто з братиками і сестричками. Для таких також важко знайти родину. Тому для таких дітей більше шансів – це прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Тому що усиновлення – дуже серйозний крок. Ви берете дитину раз і назавжди. І ви берете її на правах рідної дитини зі всіма. Тоді, якщо всі інші форми – опіка, піклування, дитячі будинки – це все-таки на роки, але тимчасово, до повноліття. Близько 15 дітей щорічно з усієї області усиновлюють. На жаль, скільки ж і сиротіє. Однією з усиновлених стала 14-річна Надія. Дівчинка каже, вона щаслива, що знайшла сім'ю, в якій вона відчуває себе рідною. Мене усиновили 8 років. Я була 4 роки в інтернаті. Коли я була в інтернаті, мені було дуже, погано, тому що там всі били, було погано, а в сім'ї тебе люблять і все добре. Організатори надіються, що ні стан здоров'я, ні вік не стане на заваді дітям рости у повноцінній родині із мамою та татом. Катерина Сірук, Дмитро Грабовський, випуск новин.